дуже легкий. Громадський форум із нового обраного президента Віктором Януковичем, який ми пропонуємо провести в одну з п'ятниць протягом березня. І це має бути безпосередній незалежний майданчик конструктивного спілкування, діалог між главою держави і суспільством. Віктор Федорович, що ти говориш? Так вам можна вручити? А безумовно, Ганна Миколаївна веліла по телефону передати для мені для неї. А можете представити? Тільки снім солідов. Можете тільки Ганна Павлівна, поки що співробітник прислужбі. Я хотіла вас поінформувати, що більше 40 громадських організацій, і це найповажніші провідні аналітичні центри та всеукраїнські громадські організації, ініціювали проведення форуму новообраним президентом. Ідея цього форуму виникла через те, що, очевидно, президентська кампанія відбулася досить безмістовно і не відбулося дебатів між кандидатами президентами основними. Через те виник така ідея проведення цього форуму. І ми пропонуємо, щоб цей форум відбувся в одну з п'ятниць протягом березня в Українському домі за участі національних телеканалів. Ми також звернулися до всіх журналістів України, ті, які були в Брюсселі, ті, які будуть в Москві, на будь-яких заходах інформаційних за участі партії регіонів, а також пана президента особисто, так, журналісти будуть ставити це питання, чи президент прийде на форум. Я хотіла повідомити вас також, що минулої середи кілька сот людей по всій Україні вийшли на вулиці, на центральні місця площі міст головних і приєдналися до цього запрошення новообраного президента на громадський форум. Я б хотіла ще також зауважити, що ця ініціатива є конструктивною. Це не є акція протесту чи якоїсь маргінальної групи людей, яка б хотіла проявити якусь незгоду чи якесь заперечення. Це якраз згода і бажання встановити співпрацю з новообраною владою і запропонувати незалежний майданчик спілкування, конструктивного діалогу влади із суспільством. Тому ми сьогодні прийшли до вас і трьома листами. Це лист безпосередньо на ім'я Віктора Януковича, а також лист із проханням до глави адміністрації та заступника глави адміністрації пана Льовочкіна та пані Герман, аби вони забезпечили участь пана президента у громадському формі. Ми б хотіли їх зараз передати вам і звернутися до вас із проханням і побажанням, аби ви відповідь на цю ініціативу проведення громадського форуму в Україні дали у найближчий термін, публічно або ж у вигляді повідомлення на сайті президента, як вам це буде зручно. Хочемо передати відділу по роботі зі зверненнями безпосередньо запрошення на ім'я президента України.